Переможцями фінального турніру дитячих команд хлопчиків 98-99 років народження, який відбувся у Смілі, стали вихованці Черкаської ДСШ «Дніпро-80», які у вирішальному поєдинку здолали однолітків із Катеринополя 4-0. Третє місце посіли представники ДЮСШ «Маньківки», обігравши смілянський ФК «Явір-Олімп» 1-6-2. А в Черкасах медалі першості області серед дитячо-юнацьких команд виборювали юні футболісти 96-97 років народження. Тут за перемогу змагалися дві черкаські команди – «Дніпро-80» та «Здюшор-Ходак», а також їхні однолітки з Драбова та Городища. Спочатку відбулися півфінальні поєдинки, в яких сильнішими виявилися обидва представники обласного центру. Тож золото першості виборювали команди «Дніпро-80» та «Здюшор-Ходак». Фінальний матч виявився вельми напруженим. Основний час поєдинку завершився в нічию 3-3. А потім глядачі стали свідками захоплюючого трилеру під назвою «Післяматчеві пенальті». Загалом суперники виконали майже 30 11-метрових ударів. І врешті-решт фортуна посміхнулася ходаківцям 14-13. Саме вони стали переможцями першості. Третє місце у ДЮСШ «Зоря» із Драбова, яка переграла суперників із Городища 4-3. Найближчої неділі у Шполі визначать переможця та призерів чемпіонату області серед юнацьких команд 93-95 років народження. Олег Кукс, Анатолій Усіков, «Віка новини».